Війна вкрала у них дитинство. У Дніпрі викладачі-волонтери організували групи для дітей, які приїхали до нашого міста з гарячих точок. Малечі відволікають від побачених жахіть іграми та творчістю. Все, аби дівчатка та хлопчики, бодай на декілька хвилин, забули про авіанальоти та вибухи. Детальніше у наступному сюжеті. Грають, малюють, вивчають тварини і хоча б на мить забувають про війну. Дніпровські волонтери відкрили у центрах для переселенців міні-садочки для малечі. Зараз у Дніпрі 4 такі дитсадки. Малечі влаштовують уроки музики, ліплення та аплікації. А ще з кожним розмовляє психолог. Враховуючи психологічний стан дітей, які зупинилися на такому нескладному часі їх родини, свої заняття ми плануємо так, щоб діти відволікалися. Вихователі кажуть, такі групи повертають малечу до мирного життя. А ще батьки, залишивши дитину під наглядом, можуть приділити час собі. Діти з задоволенням приходять на заняття, цікавляться тим, що дають їм педагоги. І вже на обличчях їхніх з'явилася усмішка, що для нас саме найголовніше. Батьки в той час, коли діти займаються, можуть зателефонувати рідним, можуть якісь вирішити свої особисті справи. Працюють викладачі-волонтери з дітками з Лисичанська, Сєвєродонецька, Маріуполя, Харкова. Волонтери кажуть, у перші дні дітлахи погано йшли на контакт, були скутими та практично не розмовляли. Завдяки фахівцям малеча поволі оговтується. Наразі грається і, головне, знову посміхається. Для дітей так само, як і для дорослих, точка опори – це якісь заняття з мирного життя. Тому вони малюють, вони щось читають, вони граються. Це дуже важливо за цим дитсадком для переселенців. Це дуже класне поєднання освіти, взагалі найважливішого для розвитку кожної людини, і комунікації, тому що діти там спілкуються між собою. Ольга Величко, Open News, телеканал «Відкритий».